Це як хелрум, чехмецьку на їх. Одягнути свій костюм ведмедя традиційного героя Маланки Костянтин Пентило може лише лежачи. Працюють над ним понад 10 хлопців. Всі вони походять з одного кута селища Красноїльськ. Таких тут є 5. Кожен відрізняється своїм вбранням на Маланку, розповідає місцевий житель Петро Драгун. Всі 5 кутів окремий цей костюм мають. В чому особливість вашого кута? Це я знаю, у нас з крилями, у інших по-іншому. До частини костюму мотузками прикріплюють дерев'яну дошку. Так зроблять крила з соломи. Петро Драгун каже, костюм для дорослого може важити до 70 кілограм, дитячий, як у Костянтина, 30-40. Та в самому йому не знімати треба, щоб допомагали комусь. Розв'яжемо мотузки та й він вийде. Один костюм може служити декілька років. Якщо порветься, його не викидають, а лише замінюють частину. Маріну Ілліцу готують нові солом'яні штани. Хлопець каже, цьогоріч ведмедем буде втретє. Яка твоя роль ведмедя? Що ти маєш там робити? Танцювати і все. Святкувати Маланку в Красноїльську починають увечері 13 січня. Спочатку гуляють на своїх кутах, а наступного дня сходяться разом у центрі села, розповідає Костянтин Ілліуц. Грають і виходять на центр. По дорозі всі в місті. Цьогоріч, попри карантин, скасовувати Маланку не будуть. А чого боїтеся? Всі в масках ходять, ні? Якщо не буде робитися цього року, наступного року точно не буде нічого. У Маланці беруть участь приблизно 500 людей, каже голова громади Степан Драгун. Не можеш то приостановити, тому що люди самі організують, їх не можеш кожному сказати, що це невозможно. То самі люди, жителі громади, вирішили, що має бути. Це традиційно, ніхто не знає, коли вона почалася. Історія не вказує, начало, які вода там. І говорять, наші діди говорили, що во время війни теж була Маланка, чуть поменше. За словами Степана Драгуна, щороку подивитись на Переберію приїздять сотні людей. Обмежувати в'їзд в село не планують. Ілона Захарук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.